І я шаную це життя, як Божий дар. Я знаю, вистачить трави для всіх отар. Лише не знаю, скільки треба Божих днів, щоб відділити би ягнят від баранів. Хопана, я вас знаю. И я вас знаю. Откуда вы меня знаете? А мы с вами беседовали. Чуть-чуть. Да. На той неделе, да? Было дело. Было дело. Вы посмотрели, я выложил же ролик с вами. Нет, не посмотрела. Очень классно, там такие комментарии. Вообще очень хорошо. Я вам подскажу даже, как ролик называется. Даже не буду смотреть, поверьте, нет? А, я понял. Ну, это только вам решать. Я вам напомню, меня зовут Александр, город Харьков. Угу. А как вы в Ютубе обзываетесь? Александр Беспалый. Угу. Это мое настоящее имя, фамилия. Я Александр Викторович Беспалый. Сейчас тоже пишете? Что-что? Вы в прямом эфире. А, даже в прямом эфире. Если вам есть что-то добавить, то я... могу как-то или ответить, или прокомментировать, если хотите, пожалуйста. Вот честное слово, неохота с вами разговаривать. Послушайте, это ваше право. Я и тот раз сказала, и это расскажу. Очень интересный ролик. Очень интересный, хороший был ролик. Он называется «Опьянение империей. Женский алкоголизм». Очень классно. Зайдите, посмотрите. Почитайте комментарии. Знаете, почему я ставлю Украину? Я хочу услышать украинский настоящий язык. Вы можете сказать, украинский. Что он украинский? Украинский. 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 Да пофигу, пускай украинский. Можете со мной поговорить? Украинский. Украинский. Задайте мне вопрос, и я вам на него отвечу украинскую. Будь ласка. Я просто хочу услышать украинскую мову. Украинскую мову. Мову хочу послухати. Не треба казати мову. Просто кажіть. Поспілкуйтеся, будь ласка, чи щось скажіть мені українською. Ну, я не русска, не треба не зайвий я раз не українка. Вживати слово мова. Просто кажіть. Скажіть мені щось українською, будь ласка. Ну, скажіть мені щось українською, будь ласка. Ну, так я ж вам уже це сказав, ви ж услышали? Ну... Яка у вас погода? Розкажіть мені про погоду. А зараз спека. Дуже сильна жарко, спека. Жарко, я розумію. Жарко. Саме так. А декілька днів тому йшли дощі. Рясні такі дощі, ну просто геть, я не знав, де сховатися інколи. Так, а що іще? От. А зараз сонечко, спека. Ну, десь там, ну, позавчора воно якось парило, ну, після дощів. Не знаю. Розумієте мене? Ось. Та, ні, а зараз не. Просто така суха спека. І от якщо поливати огірки, так воно як в суху землю йде. Я розумію. Короче, жарко у вас, да? Саме душно. Так, спекотно, дуже спекотно. Ну, тяжело, да? Нічого, я ж працюю. О, а где вы работаете? А я ж вам казав. А я ж не помню. Не, не, думаете, не запам'ятали. У мене много разговоров было. А, я розумію. І сьогодні ну, жіночий мозок такий слабенький. Що? Нічого, нічого, не беріть. Ну, давайте, виложите мене ще раз. Ні, зараз не так цікаво. Я вже, як міг, поспілкувався з вами. Ну, так би мовити, використав вас. 5 хвилин не спілкувалися. Нічого, нічого. Там дуже характерний такий діалог. Багато переглядів, багато коментів. Дуже добре, ви допомагаєте моєму Спасибо. Каналу, і ви допомагаєте нашим військовим, мені допомагати нашим військовим, це розвиток каналу, це дуже добре.
І от я Назва так рада. ролика, ну, російською, Я так рада. «Оп'яніння імперії і женський алкоголізм». Угу. А нехай щастить. Нехай щастить.